Ще 2 листопада ці 2 автостанції за рішенням комісії з «Укртрансбезпеки» виключили з переліку атестованих. Минуло 3 тижні. На зупинки, як і раніше, приїжджають маршрутки. У зверненні перевізники поскаржились на відсутність умов, а це вбиральні для інвалідів, яких на жодній з автостанцій немає. Натомість пандуси, камери для схову і касові апарати є. Хоча квитки за умовами ануляції продавати не мають права. Перевіряємо. Продаєте на мостиську лінію. На яку? На мостиську. А на що знімати, як ви хочете запитати? В них анулювали сертифікати і, відповідно, вони не мають права здійснювати станційно-касове обслуговування. Основний вид діяльності автостанції – це продаж білетів. Директор автовокзалу «Західний» запевняє, що про рішення «Укртрансбезпеки» дізнався лише 3 дні тому. Здивований, мовляв, про ануляцію його не попередили, а його автостанція ще в січні цього року під час чергового обстеження повністю відповідала нормам. Про анулювання жодних документів у письмовому вигляді нам не надходило. Вам то офіційно заявляють. Така ж ситуація із директором автостанції номер 3. Востаннє атестацію там проводили 2 місяці тому і також без зауважень. В обуренні водіїв вбачає винятково те, що ті не хочуть сплачувати станційний збір – 10% від вартості квитка. Перевізника не влаштовує саме відправлення з автостанції. Їм зручніше відправляти стихійних зупинок. Це є безконтрольність, це є відсутність там контролю якби за перевізником. І тому вони всіляко намагаються уникати автостанції. Самі ж пасажири від того, що кінцеву зупинку з площі біля головного залізничного вокзалу перенесли на АЕС «Західна», не в захопленні. Доїжджати вдвічі довше і вдвічі дорожче. За умови, напевне, я не знаю, за що беруть ще лишні 5 гривень. Туалету немає, ніяких умов фактично немає. Закривати треба цю станцію обов'язково, тут немає ніяких зручностей. Я 1,5 години простояв, поки я ще не добрався. Ті, що люди заплатили реально по 44, по 105 гривень, вони під неї сюди доїжджають, а потім мусять ще приплачувати дорогу. Свідоцтво про атестацію анулювали, та от альтернативної станції не придумали. І поки цього у Львівській облдержадміністрації не зроблять, водії без жодних перешкод мають право здійснювати посадку-висадку пасажирів саме на цих автостанціях, запевняє Сергій Небесний. До того часу, поки замовником перевезення не буде здійснено відповідні зміни в схемах і в графіках руху автобусів, штрафи їм не загрожують. Ці зміни мають відбутися найкоротший термін. І здійснюється воно замовником перевезення, в даному випадку Державної обласної адміністрації. Там запевнили, що в понеділок надішлють запит до Львівської міської ради, аби визначити кінцеві зупинки для тих маршрутів, які їздили до автостанцій «Західна» і номер 3. Марина Пітиляк, Назар Петуляк, програма «Очі».